Усіх 26 людей сьогодні з Львівської інфекційної лікарні виписують. Уже замовлений автобус, і вони їдуть додому до себе на Хмельниччину. Сніжана Конишева уже посміхається. Температури немає і почувається добре. Дуже добре. Мені набагато краще стало після вчорашнього. Я їду додому, я попаду додому. Лікарі вже оглянули усіх отруєних і готують до виписки. Стан пацієнтів значно покращився. Мають приїхати їх тренери, і ми їх віддаємо додому. Тренер дівчат Василь Хорхоль теж готується до виписки своїх підопічних, заповнює документи. Діти здорові, все добре, ми задоволені. Дякуємо врачам, дякуємо тим, хто допомагав нам цьому з усіх сторін. Керуючим готелю, які також долучилися з першого дня, надали всіляку допомогу, щиро вдячні, не лишали, як то кажуть, в біді. Хорошо, що все хорошо закінчується, їдемо додому, всі щасливі. Чим отруїлися діти і що саме стало причиною, зараз з'ясовують епідеміологи. Результати ми отримуємо приблизно на п'яту добу. Отже, відповідно, якщо сьогодні вівторок, не раніше п'ятниці, суботи, ми зможемо говорити про те, чи виявлений збудник, який спричинив захворювання, чи ні. Кухня готелю, де жили і харчувались отруєні з Хмельниччини, зараз не працює. Там відбулася перевірка і відібрано зразки їжі. Ми відібрали змиви, залишки продуктів харчування, що були на цьому об'єкті. Звичайно, через 5 днів будуть результати попередні. Значить, ми зможемо оцінити, який продукт міг спричинити дане захворювання, якщо він залишився на кухні. Цей заклад буде однозначно, він буде припинений. Він сам фактично припинив експлуатацію. Ми будемо припиняти ще своєю постановою. Крім цього, на власника буде накладений штраф. Керівнику готелю доведеться сплатити штраф у розмірі 20 000 гривень, повідомляють в управлінні Держнагляду.